Просторий, світлий, європейський. Забудовники презентували проєкт нового терміналу міжнародного аеропорту Дніпропетровськ. Його розробила українська компанія UVT Group. Будуватимуть його за кошти приватного інвестора української промислово-фінансової групи DCH. Загальна вартість проєкту – 180 мільйонів доларів. Згідно із ескізами, термінал матиме 6 виходів на посадку. Загальна площа аеровокзального комплексу – 35 тисяч квадратних метрів. А максимальна кількість пасажирів, яку він зможе обслуговувати – 1,5 мільйони на рік. Відкрити аеропорт планують до 2022 року, а його будівництво розпочнеться, кажуть, зовсім скоро. Це попереднє розрахункове навантаження, але ми розуміємо, що через 20 років ми можемо розширити до майже в два рази. І при цьому через 20 років це може бути 3 мільйони обслуговування пасажирів на рік. Ми знаходимося на етапі, коли в начале літа ми можемо закінчувати проекти, виходити на експертизу, а наше будівництво розпочнеться в сентябре, в начале осени 2020 года.